Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати книгою «Послання до євреїв». Особлива книга, яка з'єднує Новий Заповіт і Старий Заповіт. З'єднує Боже відкриття, дане народу Ізраїля і дане через Христа. На стені ви бачите деякі аксесуари. Я попрошу Андрія мені їх ближче сюди, щоб ви їх бачили краще. Це деякі знаки, почнемо звідси, деякі знаки, які були в храмі Єрусалимському, вони були так само в Скинії. Бог наказав Мойсею зробити ось такі речі. Що це все значить? Декілька важливих думок. Друзі, людина завжди мала справу з гріхом. Завжди. Людина мала з гріхом таку серйозну проблему, що вона не могла нормально жити. І людство жило в такій проблемі з гріхом, щось треба робити. Звідки Каїн і Авель знали, що треба приносити жертву? Може, їм Адам сказав, може, їх Бог повелів. Відколи людина повернулася до Бога спиною, коли людина відреклася від Творця, коли людина вибрала свій шлях, з того часу в людині живе глибочезна, гріховна така, ну просто і бажання, і потреба робити гріх, і в той же час бажання якось його загладжувати. Всі древні народи знають таку річ, як жертви. Жертви. Кадіння, принес спалення. І ось для язичників, до речі, немає ні одної народності, племені, яке б воно не було древнє чи сучасне, глухе чи продвинуте, яке б не розумілося на богопоклонінні. Нема такого народу. В кожному народі є це. Язичники нормально з богами мають такі економічно-торговельні стосунки. Часом це якась містерія, вхід в щось. Але дуже часто це жертва, яка мала би ну, замолити якусь вину або випросити у божества щось. Щоб був дощ, щоб родили худоба, щоб жінки родили, щоб все було добре. Якщо нема дощу 2 місяці, тоді 2 телята в жертву принесуть. Якщо немає півроку дощу, то тоді треба дочку старости, наприклад. Людські жертви навіть були, щоб ну, Богу сказати, наскільки все категорично серйозно. Євреї, на відміну від язичників, мали зовсім інше. Бог відкрив їм. Через Мойсея. Бог вказав, що робити. Колись в пустелі Бог захотів собі мати місце проживання, такий собі офіс, і була збудована скинія чи палатка. І в цій скинії вже була святе святих з отаким ковчегом, потім була отака, був такий жертівник. І перед тим був ще й великий жертівник, де спалювалися жертви. Для євреїв це був дуже важливий і трепетний момент. Згодом, коли був збудований храм в Єрусалимі, ми маємо неймовірно величну споруду. Ось хочу, щоб ви глянули на, в розрізі реконструкція електронна, звичайно, святилища. Взагалі, воно само виглядало більшим. Це була велична споруда з серйозним подвір'ям, з жертівником, де спалювалися жертви, з спеціальними умивальницями для ритуальних очищень, тому що багато тварин заколювалось і багато крові проливалося. Але гляньте на саму цю споруду. Найбільша частина називалася святилище. Воно було достатньо широке, високе і довге. І тут був семисвічник, стіл з хлібами приношення і ось такий вівтар. 3 предмети. Цей вівтар був для кадіння, бо великий, там спалювалися жертви, а тут кадилося. Ось як на цій ілюстрації. Священник, 2 священника, йому помагав ще один. Один брав на совок вогнище з великого жертівника, приносив, другий брав пахощі, розкладали його на жертівнику. До речі, цей розмір майже оригінальний. Так воно по розмірах в Старому Заповіті описано. І він, падаючи на землю, кланяючись, відходив назад. По закону, в момент кадіння, хвали Богу, не мав бути присутня ні одна людина, крім отого одного священника. Це приміщення було порожнє, і той один священник зранку десь грам 200-220 отакого пахучого трави, смоли, і воно кадилося Богу. І вечором так само.
між двома спорудами, великим святилищем, між оцим великим святилищем і ось меншим святе святих була завіса. Отут була перегородка, суцільна перегородка, висотою 10 метрів, шириною 5 метрів. Вона відгораджувала святилище від святе святих. Тут в святе святих було, до речі, це слово стало означати щось найсокровенніше. Тут знаходився ковчег. Отакий ящик, обкладений золотом, в якому євреї зберігали манну, те, чим Бог її готував в пустині, зберігали посох, палицю Аарона, який розквів, і скрижалі, заповідь, на яким були написані 10 заповідей. І ось ми не знаємо вигляд херовимів, але вони були там. Оце було все, більше нічого не було. І воно було відгороджено, і наскільки заборонено, що сюди міг за завісу входити тільки раз в рік, і то тільки первосвященник. Мало того, що тут священників мало, а коли кадіння, то один. В дворі трошки більше, там були вже левити, там могли навіть сторонні допомагати. Якщо сторонній хотів сюди прийти кадити, його негайно належало вбити. Не могла людина ось так звершувати богослужбу будь-яка. Смерть. Якщо первосвященник негідно щось робив, його слава Божа могла вбити, і такі випадки також бували. Тому первосвященникам навіть часом, коли вони один раз в рік заходили, шнурок до ноги прив'язували. Бо туди не можна зайти для того, щоб його в разі чого та й витягнути. Місце неймовірної святості. Чому так Бог все зробив? А людина мала розуміти, що вона грішна. Грішна. І вона не може бути перед святим Богом просто так і як будь. І тому є священники, оці посередники. І ось, дивіться, на Йом-Кіпур, тобто в день очищення, священник взагалі, первосвященник, мабуть, найважчий день його року. Того, що невідомо, чи він буде жити далі чи ні. І крім того, він мав неабияку справу. Зранку він приймав спеціальне ритуальне омиття і одягав золотий одяг. Після цього він освячував свої руки і ноги і приносив жертву. Ось видно, він кадить. Потім він запалює менору, світло. І після цього виходить назовні для жертов. Перед тим він знов окунається, переодягається в білий колір. Цьому первосвященнику сьогодні, в цей Йом-Кіпур, треба принести три особливі жертви. Насамперед, як це все відбувалось, приблизно ось отак. Перша жертва була бик. Це третя жертва. Але ілюстрація ось така. Він кладе руки на голову цій ритуальній тварині і сповідає гріхи свої і гріхи своїх дітей, своєї дружини, своєї сім'ї. Первосвященник – земна смертна людина, і він грішний. І тому він з першим чином сповідає гріхи своєї сім'ї. Після цього і тварина, звичайно, заколюється. Потім приводиться телиця. За другим разом первосвященник сповідає гріхи інших священників. Тому що священники – всі люди, і вони так само згрішають. І ось він від імені всіх священників-посередників просить Божої милості на кожного з них. І приноситься оця жертва, і збирають акуратно кров, тому що ця кров згодом використовується, щоб покропити 8 раз алтар, потім вона буде далі використовуватись. Кров'ю мазали роги. Таке враження, що людина мала засвідкувати: «Господи, ми винні, ми грішні, ось, ми серйозно відносимося до гріха, ми не байдужі до гріха, заплачена ціна, тварини, ось кров говорить про те, що ми серйозно до гріха відносимось». А третя жертва ось така. Священник, первосвященник кладе руки на голову козлу і молиться за гріхи народу. Він сповідає гріхи всієї нації. І тоді спеціальна людина відводить цього козла в пустиню. Деякі говорять, що його потім зіштовхували зі скелі, і він розбивався, але його відпускали. Ось, і це була жертва за гріхи всього народу. І ось після цього священник повертається в святе святих,
щоб зробити ще важливу справу. Він з кров'ю заходить, щоб покропити, і далі однією рукою правою він бере вугілля на золотий совок, лівою рукою бере отаку посудину з пахощами і приходить перед Божим лицем зразу з кадінням. Кладе біля ковчега і на вугілля висипає оці пахощі жменю, і ось оці пахощі, як поклоніння Богу, підносяться. І ось таким чином первосвященник раз в році стоїть перед Богом Всемогутнім. Раз в році первосвященник тут, святе святих, проголошує так само ім'я Бога, так званий тетраграматон Ягевеги, Яхве. Ми не знаємо, як звучить це ім'я, не збережено його. Раз в році воно звучить тут, святе святих. Нікого немає, порожньо. Древні книги єврейські кажуть, що священник, первосвященник міг і частіше приходити, але саме в такому порядку, щоб за людей в чистоті. Але історія не знає ні одного випадку, коли первосвященник, окремо, крім цього спеціального дня, заходив би в святе святих. Вони боялись. Святість Божої присутності. Святість. Це було важко людині винести. Автор послання до євреїв починає підводити підсумки. Він нам малював ці всі старозаповітні картини. Він нам нагадував про жертви. Минулу неділю ми знов говорили про жертви, говорили про первосвященника. І позаминулу останні декілька місяців ми спостерігаємо відкриття того, що було в старим відкриттям і чому Ісус вищий за Мойсея, вищий за жертви, чому Ісус кращий з первосвященників. І ось приходить час підсумків. Автор починає підводити підсумки, і не просто підсумки, як богослов він говорить, нагадує нам те, що він вчив, і закликає, як добрий пастор, вимагаючи чи очікуючи від церкви отаких практичних кроків. Тому і ми з вами разом з автором пройдемо по трьом справам Христа і поспостережемо три відповідальності християнина. Це послання до євреїв, 10 розділ з 19 тексту. Ми будемо вивчати уривок з 19 по 25, але двома частинами. Отже, підсумок. Отже, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Христовою, Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступімо щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Хочу, щоб ви за словником спостерегли. Дивіться. Входимо до святині, відвагу, входимо до святині, кров, дорога, завіса, великий священник, дім Божий, окроплення, омиття тіла. Ви чуєте словник автора? Він посилається на всю цю практику. Кров, завіса, тіло. До речі, завіса я не пропустив. Через завісу. Завісу – це, ви пам'ятаєте, ця перегородка, яка відгороджувала святе святих. Автор все це використовує те, що знали юдеї. Вони в цьому виросли. І ось три речі, які нам треба розуміти про справу Христа. Він нам відкриває їх. Отже, найперше, Ісус – це новий шлях у Божу присутність. Взагалі, цей уривок зв'язаний з відкриттям нової дороги до Божої присутності. Те, що я перед тим змальовував, це була дорога до Бога, друзі. Отака дорога до Бога. Так Бог владнав. Примирити з гріхами через жертвоприношення, потім прославляти Бога, зважте, перед самою святе святих був оцей жертівник для кадіння на хвалу Бога. І аж далі було саме святе святих. Це була дорога до Бога. І ось Ісус – це новий шлях у Божу присутність. Зверніть увагу на те, що говорить автор. Ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. До святині кров'ю Ісусою, яку нам оновив через завісу. Нагадую, що тут висіла завіса. І виявляється,
кров Ісуса, жертва Ісуса, смерть Ісуса. Тобто там на хресті, коли Ісус вмирає, раптом відбувається ось оце оновлення дороги через завісу. Що сталося в момент смерті Ісуса з завісою? Тоді, коли Ісус вмер, в ту саму секунду завіса, яка розділяла в реальному Єрусалимському храмі, завіса, яка розділяла святилище від святець святих, розідралася навпіл, починаючи зверху. Автор посилається на це. Ісус – це та завіса через тіло Його. І в цей час тіло Ісуса роздирається під вагою на цвяхах на хресті Голгофському. Жертва Ісуса, смерть Ісуса – це прокладення нової дороги. Нової дороги. Ця дорога оновлюється. Була вже дорога. Цією дорогою вже ходили праведники старого заповіту. Але тепер дорога тотально оновлюється. Ісус цю дорогу робить відкритою. Немає більше завіси. Він своєю смертю усуває завісу. І ось ти, людину, можеш бути в присутності Божій. До цього веде автор. Причому потрапити в цю присутність Божу можна тільки через Ісуса і тільки кров'ю Христа. Зверніть увагу про кров Христа. Бажано, щоб вернувся. Справа в тому, що це більш ніж важливо для нас. Кров Христа ми згадуємо на вечері Господній. Говоримо, це тіло, це кров, хліб і вино вказують нам на тіло і кров Христа. Тіло має ламатися, кров проливатись. Друзі, всі ці символи вказують нам, нагадують нам на те, що зробив Ісус на хресті. Єдиний шлях людини сучасної в присутність Бога через кров Ісуса. Єврей не міг прийти туди без крові. І ми з вами не маємо приступу, доступу до Отця, не віруючи в Ісуса як Спасителя, котрий пролив за нас кров. У нас немає можливості бути перед Богом. Тобто ми навіть як слід молитись не можемо Отцю, якщо не віруємо в Ісуса і Його жертву на хресті. Оцей новий шлях є як противага старому шляху через жертви, через ритуали, через порядок. Власне, цей шлях – це шлях завдяки Ісусу. Друзі, для християнства це не просто релігія, зв'язана з якимись вправами і ритуалами. Це насамперед стосунки і тільки стосунки. Тому Ісус принциповий. Вірою в Ісуса ми отримуємо плату, за нас заплачено. Якщо може бути ілюстрація, ймовірно, вам доводилося стукати в закриті двері. Треба було щось важливе вирішити, а чиновники зайняті або недоступні для вас. І хтось вам відкривав ці двері, знаходився якийсь знайомий, або він казав, скільки треба для того, щоб ці двері відкрилися. І вони відкривались. Або, можливо, хтось мріяв все життя зимою попасти на теплий курорт. Але його зарплата говорить про те, що тепло – це може тільки біля вогнища бути. А тут хтось йому купляє путівку, оплачує путівку, і він може потрапити в той теплий курорт. Або, можливо, хтось мріяв давно попасти в Америку, візи не мав. І тут оцей пропуск отримав візу. Я шукаю ілюстрації, друзі, щоб пояснити, що відбувається там на хресті. Відбувається оплата, відбувається відкриття дверей. Відбувається відкриття дверей у присутність Божу. Це не само собою очевидно. Це тільки завдяки жертви Христа. Ось оця розірвана завіса, оце розп'яте тіло Христа. Це той шлях, яким ми приходимо в присутність Божу. Ось чому відроджений християнин чекає і з радістю і трепетом бере участь в причасті, в вечері Господній. А тому, що вона йому нагадує про ціну, заплачену за нього Ісусом на хресті. І автор пише, маємо відвагу. Чотири рази. У важливих моментах автор пише про відвагу. Ми маємо відвагу. Друзі, чого, при чому тут відвага?
А згадайте священників і первосвященників, які мали небезпеку бути тут в славі Божій убиті. А ми з вами маємо відвагу, і ця відвага не на нас, і не на нашій вірі, не на нашій праведності криється. Ця відвага полягає у Христі Ісусі. Тримаючись Ісуса, ми маємо відвагу приходити в присутність Бога. Ми маємо відвагу. Отже, це ця найперша справа. Ісус – це нова дорога у Божу присутність. Друге. Ісус – це великий священник. Ми маємо великого священника над Домом Божим. Великий священник. Я знову нагадую вам роль первосвященника. Він приносить жертву. Він сповідає гріхи всього народу. Він сповідає гріхи всіх священників, він сповідає гріхи своєї родини. Він посередник між Богом і людьми. Що людям з гріхами робити? Ось так, вони шукають посередника, йдуть до посередника, визнають цей гріх, і посередник за них заступається перед Богом. Посередник. Маємо великого священника. Ісус названий великим священником, тому що Він не просто відкрив нам дорогу до Бога, а Він ще й наш провідник. Провідник в Божу присутність. Він веде нас. Він іде разом з нами. Ось в чому особливість Його як священника. Можливо, вам доводилось бути на екскурсіях в замках. Я здалеку бачив Зимовий палац, бачив пару замків в Німеччині. І на Західній Україні, у нас скромні замки. На Заході такі пишні замки. Бачив фотографії у Парижі, в Лондоні. Для того, щоб по замку помандрувати, тобі треба екскурсовод. Там он в зимовому 400 кімнат. Це є де заблудитися, попасти і не вийти. І ось екскурсовод – це ваш провідник. Він веде вас, він розказує, показує, а деколи тільки його пропуск дозволяє вам пройти на наступний поверх чи через якісь двері. Ви можете потрапити на екскурсію і в замок, там, де королева Англії сидить. Але екскурсовод не проведе вас до королеви. Там вже треба зовсім інші знайомства, зовсім інший рівень стосунків і зовсім інший рівень провідника. Але й там, мабуть, є провідник, який зможе вас провести і влаштувати аудієнцію в королеви. Друзі, Ісус є наш провідник в присутність Бога. Він з нами йде в цю присутність, і Він тут з нами. Ось чому Він нам важливий, ось чому Він великий священник. До речі, що таке Дім Божий? Дім Божий. Це не просто церква. Дім Божий, автор послання до євреїв, 3 розділом каже, що це ми. Так буквально і він каже. Він говорить про те, що дім його ми. Ми з вами, друзі, маємо великого священника. І ми з вами формуємо оцей народ Божий. І от для нас цей досвід багато що значить. Виявляється, перед Богом я маю вагу і значення, і виявляється, моя справа так само турбуватися за таких, як я. Но про це в наступному. Далі будемо говорити. Ще один третій важливий факт про справу Ісуса. Отже, Він – це новий шлях, Він – це великий священник, і лише Ісус здатний дійсно очистити людину. Лише Ісус, тільки Ісус. Пам'ятаєте, священник мусів окунатися. Він в той день двічі приймав спеціальне омиття. Він мусив окропляти себе кров'ю. Він мусив за себе жертву приносити. Це все процес очищення. Людина не може бути в присутності Бога з гріхами. Не може бути. Не допускається. Так само, як будь-хто з вулиці не допускається у замок чи на зустріч з королевою. От виявляється, це не все так просто. Це все значно серйозніше. Тобі треба, бути достойним. Очищення рівнозначне достойний. Друзі, ми з вами в силу наших провин знаємо, що таке гризе совість. Звичайно, ми часто з нею договорюємося. Ось, і ту приказку, пам'ятаєте, мою любиму, що приручена совість на хазяїна не огризається. Ось, на жаль, у нас потужний досвід з домовлянням. Но буває, що не можемо домовитись. Вона вилазить якимось боком і гризе.
Так ось нічого з нас не може зняти вину. Ніщо. Людина не може приспати вину. Виявляється, вона може через 10, 20, 30 років знову воскресати. Є люди, які мучаться з тим, що було вчинено в старі часи. Хтось мучиться з якимось вбивством, хтось мучиться з якоюсь брехньою, хтось мучиться через вчинений аборт, хтось мучиться через ще якусь несправедливість про ним чи проти нього зроблене. І людину муче і з'їдає. Ми не маємо можливості хоч якось звільнитися без Ісуса. В чому унікальність Ісуса? В тому, що ти приносиш перед Нього свою вину. І так, як розбійник на хресті міг сказати «згадай мене», так і ми з вами. Перед Ісусом ти можеш відкрити свою вину. Часом, з досвіду скажу, є потреба в свідкові, в служителю, який би був свідком твоєї такої молитви-сповіді. Тому що сатана, особиста плоть, совість все одно може продовжити мучити. Але перед Ісусом, той, котрий став жертвою на хресті за тебе, ти можеш здобути очищення, повне очищення. А інакше ми не маємо можливості бути з Богом. А інакше ми кричимо, а кричимо як в бочку, як в якусь таку бездонність. Ми потребуємо очищення через Ісуса. До речі, оце окроплення серця від сумління лукавого. А далі автор каже, омивши тіла чистою водою. Деякі коментатори вказують, що тут є знак на хрещення. Дуже може бути. Тому що для християн, так як вчив Ісус, хрещення – це свідоцтво, що ти гріхи передав Ісусу. Що ти визнав свої гріхи, що ти покаявся. Хрещення для ранньої церкви – це не обряд, відірваний від покаяння. Це щось, що з'єднане з покаянням, продовжує його. Людина, яка визнає свій гріх, вона занурювалася символічно у воду. Це був такий момент ототожнення з Ісусом. І ось це було такий момент послуху Ісусовому наказу. І ось тому, ймовірно, оце обмиття тіла чистою водою і вказувало на той християнський досвід, коли людина, як свідоцтво свого посвяти Ісусу, була занурена в воду. У будь-якому випадку ми з вами очищення можемо знайти тільки в ньому. Цей уривок продовжується. І його друга частина говорить про відповідальність нас. Ми знаємо три факти про Христа. Ісус – це дорога нова, Його тіло – це як та відкрита завіса, розп'ятий Він як відкрита завіса. Він – великий священник, і в ньому наше очищення. Три речі, чи три наші відповідальності. Весь уривок, як ми читаємо, веде нас в присутність Бога. Автор хоче нас привести в присутність Бога. Врешті, мабуть, це й задача кожної релігії – помогти людині зустрітися з чимось божественним. Друзі, але тільки у Христі ми знаходимо реального провідника, а не Івана Сусаніна чергового. У Христі ми знаходимо того, котрий веде нас до Отця. Так ось, ми закликані розвивати якнайтісніші стосунки з Ісусом. І через це три речі, про які автор говорить. Приступімо з щирим серцем в повноті віри. Приступімо з щирим серцем в повноті віри. Ось воно що. Віра. Ми потребуємо віри. Автор іде далі, каже, окропивши серця від сумління лукавого, обмивши тіла чистою водою, тримаймо непохитне визнання надії. Нам потрібна надія. Вірний, бо той, хто обіцяв. І уважаємо один за одним для заходу до любові. Нам ще й любов потрібна. І до добрих вчинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай в деяких. Але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Віра, надія, любов. Три такі особливі зовсім для Христової церкви слова, які знов і знов повторюються, яких ми знайдемо в апостола Павла. Віра, надія, любов. І ми з вами покликані в такому нашому наближенні до Ісуса пильнувати за вірою, за надією і за любов'ю.
Друзі, віра – це щось особливе. Віра – це певне чудо Боже. Звідки віра? Читаємо в посланні до римлян, що віра від Слова Божого, від слухання Слова Божого. Хтось нам говорить про Бога, щось ми читали про Бога, писання хтось нам відкривав, і щось в нас всередині народжується. І ось те, що в нас всередині, зустрічаючись з цією інформацією зовні, породжує якусь тверду переконаність, що те, що ми не бачимо, воно так і є. Народжується віра. У віри є багато ворогів і конкурентів. В мене, коли я був студентом, мав товариша, він любив НЛО. Він його ніколи не бачив. Його взагалі ніхто ніколи не бачили. Ну, багатьом здавалося, що вони його бачили. І я вам скажу, що я ще не бачив труднішої людини для дискусії. Все НЛО, кругом НЛО. І я деколи мені здавалося, що моя віра у Христа значно слабша, як його віра в НЛО. Бо це треба було вірити. Насправді доказів на НЛО значно менше, як про Христа. Але його віра була жива, реальна. У віри багато конкурентів. Згодом я вже бачив людей, які вірили в науку. Дарма, що через 10 років те, що було базовою, стопроцентною вірою, змінювалось новим. Байдуже. Але все одно людина вірила в науку. Хоч наука – це теж релігія. Особливо, коли зараз, спостерігаючи дослідження Марсу останніх 20 років, це релігія. Це справжній елемент віри, і це треба сильно вірити. У віри є скептики. У вірі є насмішники, у вірі є різні культи, різні системи. Ворогом віри є часом атеїзм, який зараз сильніший, ніж будь-коли раніше, особливо на Заході процвітаючому. Америка, Європа дуже розмножуються і в академічному середовищі, серед студентства дуже багато атеїзму свідомого, не так, як це колись було примусово в Радянському Союзі. Скажу, що віра під тиском великим. І ось автор каже, щоб ми щирим серцем в повноті віри. Ось ця повна, віддана, щира віра. Виявляється, щось від нас залежить. Тобто, друзі, є певні речі, які ми маємо сповідати і собі повторювати. Наприклад, ми з вами говорили, що Ісус – священник. Що Ісус вмер за нас. Це є предмети віри, яких ми тримаємося. І ми мусимо бути певні в тому, що ми тримаємося. Ця віра зв'язана з довір'ям. Віра веде нас до покаяння. Віра веде нас до хрещення. Віра веде нас до Біблії, ми її вивчаємо. Віра веде нас до принципів біблійних, які ми сповідуємо в сім'ї, у вихованні, в бізнесі, в стосунках. Віра определяє або нас буде определяти що завгодно. Тому наша відповідальність у цю віру тримати, впевнену віру, тримаючись непохитної надії. Ще одне, чи як продовження, чи розвиток. Зважте, автор говорить про нашу відповідальність всередині нас. Десь в нас, в глибині, в розумі, в серці є віра і є надія. Надія, мені здається, часом тендітніша, але насправді сильніша. Не дарма каже, що надія вмирає останньою. Надія – це ось таке пильне, тверде сподівання речі, ну, в яку вже ніхто не вірить. А надія все одно сподівається. І гляньте, автор каже, тримаючись непохитної надії. Виявляється, надія може бути ще непохитніша, але її треба триматись. Таке враження, що хтось хоче її вихопити. Тримайтеся. Тримайтеся, автор каже. Хто хотів вихопити Христа – у людей, кому писав автор, як мінімум 2-3 речі. По-перше, Римська імперія почала активне переслідування християн, коли почали помічати, що це не юдеї. І, звичайно, важко належати до групи, проти якої вся державна машина працює. І тому, можливо, віруючи в Христа юдеї, робили крок назад, дистанціювалися, ну, щоб не попадати під підозри державні. Друге, звичайно, це були їхні брати і сестри в юдаїзмі, які казали, може, Христос нормально, но Мойсей, но закон, но заповіді, но омивання, но ритуали, но дієта, но все це, но
порядок. Все це дуже важливо. Субота, куди без цього? І ось людей переконували, що їм потрібно вернутися до закону. І коли людина, вертаючись до закону, починає на нього надіятися, що він приведе до Бога, то і Христос уже не потрібен. І ось тому автор каже, тримаймо непохитне визнання надії. Ми тримаємо. Виявляється, ми можемо відпустити. Зважте, надія християн, як і віра, ґрунтується не на нас. Дуже важливий момент. Вірний, бо той, хто обіцяв. На чому ґрунтується надія християн? На сподіваннях своїх, в нас народжених. Хтось нам щось сказав. Є Боже Слово, є Божа обітниця. І ось оце тримання непохитної надії полягає на тому, що це Слово Боже, якого я тримаюсь. Я застав Радянський Союз. Дитиною, підлітком, пам'ятаю реальності радянські. Пам'ятаю, коли помер Брежнєв, і моя бабця казала, каже, при ньому хоч було спокійніше. Вона в мене білоруська, російською розмовляла, хоч і на Західній Україні. Каже, при ньому хоч було спокійніше. Виявляється, при Хрущові було гірше для віруючих, а при Сталіні ще страшніше. А при Брежнєві, виявляється, попри все, ще й було більш-менш. Каже, невідомо, який буде наступний. Я пам'ятаю таку певну таку надію в безнадії. Таке враження, що радянська система, машина до такої степені міцна, що Захід, який гниє, от-от догниє і впаде, а от радянська система буде стояти. І ось віруючі люди церкви, вони надіялись на Христа і не маючи розуміння, що може змінитись. Не маючи ніяких свобод, не маючи можливості навчатися, працювати згідно дарів, згідно своїх можливостей. І все одно я пам'ятаю в церкві надію. Да, ми співали більше пісень про другий прихід Ісуса. Ми очікували Його повернення. І деколи мені здавалося, що ось Він вихід з Радянського Союзу. Ісус повернеться скорше, ніж щось станеться з Совєтським Союзом. І особливо, що от з дитинства, з підліткового віку виніс таке відчуття, от коли все безнадійно, а тебе все одно є якась надія через Ісуса. Він обіцяв. Друзі, ми зараз читаємо «Буття» і історія Авраама минулий тиждень була дуже важлива історія. Верніться до неї, хто ще не читав. Бог, обіцяючи Аврааму, дотримує свого слова. Бог сказав, що від нього піде потомство. І ми бачимо, як з розділу в розділ. Все нема і нема, але Бог не забув. Авраам просив милості для свого первенця Ізмаїла. Бог сказав, що буде тобі то, що ти просиш. І не дивлячись на те, що цей первенець згодом і шкоду робив, але Бог обіцяв Аврааму і виконав. Ми спостерігаємо, як Бог вірний. І той, хто надіється, той має неабияку перевагу. Друзі, ми з вами закликані триматись. Бо буде чимало хто схоче в нас її забрати. І третій заклик до нас – заохочувати один одного до любові і добрих справ. І ми так і читаємо. Уважайте один за одним для заохоти до любові і добрих вчинків. Уважайте один за одним. Тобто, ось ми, ось громада. Любіть один одного. Друзі, ми егоїсти з вами. І такий заклик більш ніж актуальний. Попри весь егоїзм. Любіть. І заохочуйте один одного. Як заохотити когось до любові? Самому любити. Як заохотити когось до добрих справ? Самому робити добрі справи. Друзі, автор говорить про проблему. Не кидайте збору свого, не кидайте зібрань своїх. У деяких вже це став звичай. Я вже про це говорив. Були люди, які покидали зібрання. Звичайно, є різні причини, як і сьогодні. А можливо, хтось кидав зібрання через те, що робив тайний гріх. Є люди, коли починають грішити, їм неохота належати. Вони, гріх робиться в тайності, і людина відходить. Є хтось, хто покидає зібрання, бо каже, та там одні егоїсти, там люди такі, мені з ними некомфортно, вони уваги не приділяють, вони любов не виявляють, вони ігнорують, ось між ними некомфортно, я буду собі сам.
Є людина, яка має свої специфічні погляди, і він в цих поглядах настільки гордий, що він не хоче, щоб хтось йому щось сказав. З різних причин люди покидають зібрання. Але автор говорить про те, що це небезпечно. Небезпечно. Людина не може вижити, вистояти на самоті. Вона потребує спільності. Вона потребує громади. Тим більше, пише автор, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Гряде день суда. Гряде прихід Господа. А тобі потрібно, тобі важливо триматися спільності. З цього всього уривку три висновки на завершення. Перший висновок – приходь в присутність Бога. Приходь в присутність Бога. Я повторюю те, що говорив, для того, щоб ще раз нам вказати на принципове. Господь Ісус умер на хресті, щоб нам відкрити доступ до святе святих. Ось чому ми сповідаємо гріхи наші. Не тільки один раз при покаянні, а знову і знову, як чинимо ці гріхи. Ми не можемо бути в присутності Бога, залишаючись такими самими. Друзі, ти не можеш бути в присутності Бога, залишаючись тим самим. Мабуть, один з найгірших компліментів, який християнину може сказати, та ти такий самий, як Бог. Це катастрофа. Тому що пізнаючи Христа, будучи в Його присутності, ми перетворимося на Його образ. І тому потребуємо прощення і сповідання. Друзі, ми потребуємо свідомих зустрічей. Ми потребуємо ці зустрічі особисті осмислювати і планувати. Більше того, я би навіть сказав, що молитва, ми кажемо, що молитва – це розмова з Богом, а я би ще сказав, що молитва – це бесіда з Богом. Молитва – це зустріч з Богом. Зустріч – тобто в тебе є трошки більше часу. Зустріч, в тебе є місце. Зустріч, ти домовився. Зустріч, ти не спішиш, і ти можеш поговорити. І зустріч, це ти слухаєш, і ти говориш. Ми потребуємо отаких зустрічів в присутності Бога. Звичайно, Бог нас чує на ходу. Він чує, коли ми біжимо, йдемо, коли ми їдемо і молимося, коли ми прокинулися, ще тіло не прокинулось, а мозги вже здатні славити Бога. Чи засинаючи, ми можемо скрізь, де-будь молитись, в будь-якій позі. Але ми потребуємо зустрічі. От такої зустрічі, цього потребує наше єство, і його нічим не можна замінити. Власне, от такої аудієнції перед царем, то, куди веде нас Христос. Для цього нам потрібен час, місце, Слово Боже потрібне, молитва. Друзі, той, хто пережив благодать Христа, той починає хвалити Бога. Я нагадаю вам, що перед святим святим знаходиться жертвенник для кадіння. То, що тут, де слава Бога, де хвала Богу йшла, воно було перед самим входом в святе святих. Немов би через образи старого заповіту Бог нам хоче пояснити, що нормально людині в присутність Бога входити з хвалою. А тому, якщо твоя молитва більше складається з благань, прохань, то, на жаль, ти ще не знаєш Бога благодаті. Бога, який за тебе на хресті заплатив неймовірну ціну. Друзі, ми потребуємо оцих зустрічей для того, щоб долучитися до вічності. Ми з вами занадто заземлені. Ми занадто зациклені на земному. І навіть коли приходимо до Бога, ми так, Господи, нам то, нам з тим і тим, і ми все тут. Коли я хвалю Бога, я відриваюсь від земного і думаю про вічне. Нам потрібні оці зустрічі з думкою про вічне. І особисті, і отакі спільні, колективні, коли ми можемо думати про Бога, свій розум на нього скеровувати. Нам неабияк це важливо. Ми люди, для землі створені, але ми маємо в собі елемент вічності. І тому наша земна, наше тіло, наша земна, ми як людина, не будемо мати спокою без отаких моментів долучення до вічності. Другий практичний висновок – пізнавай, у що віриш. Пізнавай, у що віриш. Ми говорили про віру і про надію. Цей заклик «пізнавай» ґрунтується на дуже конкретній проблемі, практиці. По-перше, з самого писання, уривку, який ми читали, ми бачимо важливість знати і пам'ятати. Наприклад, нам потрібно пам'ятати, що Христос – це священник, що Христос заплатив за нас. Нам потрібно собі повторювати Євангелію для себе. Я грішник. Я грішник, я негідник і я приречений. Я заслуговую хіба смерті.
ну, щось там у мені кричить, та я не такий вже й поганий. Я от порівняно з отим і тим, то я ще нічого. Але насправді перед словом, згідно Слова Божого і Божих стандартів, я приречний для загибелі. Але Бог подарував неймовірну милість. Там на хресті Ісус, за мене заплачена ціна, і мені відкрито двері. Мені відкрито двері. І ось вірою я приймаю оце прощення, і я входжу в ці відкриті двері. Я потребую собі нагадувати Євангелію. Я потребую пам'ятати оці основи віри. Я потребую щодня в слові спостерігати, який Бог. Я вже згадував про щоденний план і Авраама. Відкриття неймовірної. Я от, коли про Ізмаїла, про те, як Бог зберігає Агар в пустелі, я вражений вірності Бога. Сьогодні ми читаємо про ще щось неймовірне. Бог, який дав обітницю чи Аврааму через потомство сина дати, раптом просить цього сина. Це щось абсурдне, немислиме, такого в Біблії ніколи не було. І Бог ніколи не приймав людські жертви, і тут таке прохання. А виявляється, в Бога є задуми, які перевершують всі земні задуми. І тільки людина віри і надії здібна в послусі зробити щось таке перед Богом, що не забудеться. Не забудеться. І що Бог особливо відповість. Друзі, я потребую цікавитися духовними питаннями і шукати відповідей. Ми з вами потребуємо, як пізнавати в те, що ти віриш? Цікавитись, ставити питання. Ставити питання до своєї віри. Цілий ряд віруючих не озадачується. Ти спитаєш, що таке віра, вони не можуть пояснити. Спитаєш, що таке благодать, не можуть пояснити. Таке враження, що стати віруючим – це відключити мозги. Деколи в мене таке враження складається. Ні, друзі, віра ставить питання. Якщо ти боїшся запитати себе про свою віру, швидше за все, ти ще по-справжньому не віриш. І в тебе такий, знаєте, такий паперовий каркасик, ти його торкни, і воно завалиться. Я знав таких баптистів, коли до них прийшла дуже близько інше вчення, раптом їхня вся віра розсипалась. Дарма, що в семінаріях вчились, дарма, що щось ніби знали. Вони ніколи не питали далі. Вони ніколи не вивчали далі. От якось як прийняв, от так і цього хватить. Друзі, ми потребуємо углиблювати, укорінювати віру. Потребуємо цікавитися питаннями, які складні. Причому не так, щоб бліснути і когось засипати питанням, як ви думаєте. Питання ставити, на які я сам буду шукати відповідь. З якими я сам буду розвиватися, копатися, бо вони мені важливі. Ставте, не бійтеся питати. Якщо питання вам породить сумнів, так вам і треба. Друзі, сумнів – це не катастрофа. Звичайно, кожен день сумнів, і в усьому сумнів – це катастрофа. Але коли раптом посеред тої системи твоєї віри западе тобі сумнів, це, знаєте, такий штормик для твоєї віри, для твого богопізнання, для твого розуміння. А щоби вияснити, а чи справді ти на добрій дорозі, а чи справді в тебе вірний фундамент, а чи щось не те, чи щось насправді поверхневе. До речі, ось зразок древнього тексту. 325 рік. Церква, борячися з єресями, формулює символ віри і определяє таке широке коло, як про Бога би ми мали говорити, як про Ісуса, як про Духа Святого, про церкву. Такі тексти теж корисні. Свого часу вони допомогли церкві захиститися від зовнішнього, верніше, внутрішнього ворога, різних єресь, різні фальшиві вчення. І ось отаке окреслення віри помогло зберегти основне. І нам до сьогодні ці тексти корисні і цікаві. І останнє. Ми вже про це говорили. Останній висновок з читаного тексту. Люби общину, місце свята і прощення. Так загадково написав місце свята. Община – це місце свята. Ми з вами святкуємо сьогодні, наприклад. А ви думаєте, чому у нас така гучна музика? Чому у нас веселі пісні? Того, що ми святкуємо. Кожна неділя, коли ми зустрічаємося на богослужіння, ми святкуємо. Коли ви зустрічаєтесь в домашніх групах, це теж свято. Радіємо спільності, яку розділяємо одне з одним. Ми радіємо. Коли ми разом, це свято. А чого це місце прощення? Друзі, бо бути разом,
ми можемо бути тільки через прощення Ісуса. Разом як церква ми надто різні, щоб бути тут разом. Але через те, що ми прощені Ісусом, ми зазнали Його прощення, ми можемо бути разом. А ще тому, що церква – це місце школи прощення. Тут ми по-справді вчимось прощати. Тут люди підставляють, не попереджуючи. Тут люди, яким ти довіряєш, роблять криво. Тут ті, котрі б мали проявляти любов і розуміння, проявляють не любов і не розуміння. А їм прощати важче. І тому це спільнота прощення, де ми вчимось. Ось чому нам потрібна, не просто потрібна церква, а чого, я би казав, її треба любити. Друзі, Писання нас закликає в любов творити, бути прикладом в добрості, в любові. І самим брати приклад. Ми, до речі, потребуємо дуже прикладів. Ми дуже з вами потребуємо прикладів. Гляньте на цю ілюстрацію і текст, який дуже любив Джон Веслі. В його часи воно часто повторювалось. Я би сказав, наш час теж потребує його часто повторювати. Біблія не знає, що таке самотня віра. Біблія взагалі не знає, що таке самотня віра. Віра – це щось таке, що розділяється. Віра – це щось таке, що об'єднує. У дорозі віри завжди люди об'єднуються. І якщо раптом віра когось робить його одиноким, то це не християнська віра. Яка угодно, але не християнська. Віра об'єднує. І віра, отака в спільноті, має небияку силу приклада. Я маю приклади. Друзі, в моєму житті є цілий ряд прикладів чоловіків і жінок, які хтось уже помер, хтось ще дотепер живий, які для мене є великим прикладом. У любові хтось, хтось у добрих справах, хтось любить Бога більше за мене, і я як приклад його держусь. Мені важливі приклади, так як і тобі важливі. Нам важливі приклади, бо вони допомагають нам, особливо коли туманно, коли ми нічого не розуміємо, коли раптом прірва, і часом тільки слідуючи доброму прикладу, ми йдемо добре. Ось чому нам потрібна спільнота. А ще, друзі, не дозвольте, ніколи не дозвольте собі байдуже пройти мимо брата чи сестри. Ніколи собі не дозвольте пройти байдуже мимо брата чи сестри. Це згідно нашого уривку. Справа в тому, що отак, як написав, ваш брат чи сестра радіє, бо в нього усміхнувся бізнес-удача. Тут українці вже неоднозначні. Якщо у брата бізнес-удача, тут вже всякі сумніви. Наскільки це все чесно, серйозно, наскільки це все законно, і наскільки от так оправдано він раптом розбагатів. Ось. А насправді, треба радіти з тим, хто радіє. Щиро радіти. Якщо твій брат сумує, чи плаче, чи сестра твоя пережила травму, втрату, сумуй і плач разом з нею. Розділи. Не пройди мимо ні смутку, ні радості. Якщо твій брат чи сестра грішить, ні, отут не розділяй. Хоча я помітив, що чим молодша людина і чим незріліша у вірі, тим охочіше розділяє і гріх. Ні, друзі, коли ви бачите, що ваш брат чи сестра грішить, знову ж не пройди байдуже. Підійди і з усією любов'ю і щирістю поясни, що тобі це непросто, але ти турбуєшся про духовне здоров'я і про вічність цієї людини, і застерегти від гріха. Бо гріх може виглядати якось невинно, але насправді він прирікає людину. І він веде до гіршого, до страшнішого. Не пройди мимо брата чи сестри, який згрішає. Ні, друзі, це не справа тільки пасторів. Це справа всіх нас. Бачачи на нашому рівні, що хтось робить мимо Євангелії, так потурбуватись про його душу, щоб не дати йому лишитися самотньому. В п'ятницю ми хоронили Петра Корчевного. Хтось з вас його пам'ятає. Цей брат не один раз був членом нашої церкви. Останніх пару років – ні. Цей брат пару раз був з дружиною, однією і тою самою, пару раз розлучались. В нього було два супутника дуже важливих в житті – алкоголь і наркотик. Коли він був в церкві, в групі, все добре було. Потім Петро пропадає. Коли Петра знаходять після того, як він пропадає, це означає, що це вже знов система. На похоронах його дружина, його сусідки казали, мені кажуть, каже, ми ж казали, Петя, іди в церкву, в тебе здорова церква, іди в церкву, там тобі буде краще.
І знаєте, поки Петя вертався в церкві і був серед братів, поти було краще. А потім Петя пропадав. І коли він пропадав, він черговий був. Він помер, до речі, під підшлунково не витримала. На 58-му році життя. Пам'ятаю, що колись, коли після чергового такого пропажі він повернувся, він курив коноплю. І коли йому брати кажуть, що ж ти робиш, це ж наркотик, він каже, та ні, каже, я як курну, каже, мислі просвітлюються, і писання так відкривається глибоко. І вам скажу, що людина самотня творить своє богослов'я. Людина, яка відділяється від спільності, малює свої реальності і свою релігію придумує. Ось чому нам потрібна спільнота. Ось чому нам небезпечно лишитися самим. Одинокий християнин – це доступна жертва для сатани. І якщо ви не попадетесь на єресь, якщо ви не впадете в якийсь культ, якщо не станете атеїстом, то ви самі пересотворите християнство, надавши йому нового витка розвитку. Ось чому ми потребуємо спільноту. І не просто любіть общину. Друзі, ми з вами маємо щось унікальне. Ми з вами маємо Ісуса. Завдяки Ісусу ми маємо тверду віру, певність. Ми співали сьогодні «Смерть подолав ти, впала завіса». Силу гріха забрав навіки. Згідно того, що текст наш, оця пісня, «Смерть подолав, впала завіса, силу гріха забрав навік». Друзі, в Ісусі забрана сила гріха. Без Ісуса ми не можемо не грішити. Тримаючись Ісуса, ми зазнаємо неймовірної сили. Наша слабкість перед гріхом, але при нашій залежності від Ісуса, і ми самий слабкий і здібний подолати. Друзі, нам з вами подарована віра, неймовірний дар. І ось віра в те, що через смерть Ісус нам відкрив доступ до Бога. Віра допоможе нам триматися Христа, триматися присутності Божої. А община допоможе нам триматися віри. І це неможливо розділити одне від одного. І нехай Бог поможе кожному з нас триматися Ісуса і триматися одне одного. Амінь. Давайте помолимось. Батько Небесний, Господь Ісус, від усього серця дякуємо Тобі за подароване спасіння. Дякуємо Тобі, Батько, за те, що Твоя любов вилилася в Сині так очевидно. Дякую Тобі за те, що в Ісусі Ти послав нам неймовірного священника, заступника, посередника. Дякую Тобі за те, що через Нього ми долучені до нового заповіту. Дякуємо Тобі, Батько Небесний, що через Ісуса ми маємо доступ в Твою присутність. Дякую Тобі за те, що через Ісуса ми отримуємо прощення гріхів. І дякую Тобі за те, що той, хто тут серед нас, бореться з гріхом, шукає, потребує Твого прощення, в Тобі він його отримує. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за Духа, якого Ти нам посилаєш. Дякуємо Тобі за спільноту, яку Ти твориш. Господь Ісус, дякую Тобі за те, що Ти зробив нас частинкою громади. І дай нам стільки любові до Тебе, щоб любити братів і сестер, любити, посвячено любити, бути прикладом, шукати прикладом, триматись одне одного. Батько, молю Тебе особливо про тих, кому важко вірити, кому важко бути в громаді. Молю Тебе про те, щоб пізнання Тебе, пізнання правди Твоєї, спасіння Твого відкрило очі і дало пробудження. Господь, молю Тебе про багатьох неспасенних. І нас, як співвідповідальних, Ти зробив посланцями своєї любові, своєї милості і миру, щоб ми несли Твою правду туди, куди відправимось в цей тиждень. Дякуємо Тобі за те, що Ти йдеш з нами, туди, куди йдемо ми. Тебе благословляємо, славного Бога, триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.